Вітаю вас, дорога церква. Хотів би з вами поділитися обітницею. 23 псалом, 4 вірш. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Що ж, в цьому вірші Бог через Давида нам переказує, да, що нам не потрібно нічого боятися в різних ситуаціях нашого життя, там, де ми не оказались, да, що він завжди нас підтримує, що навіть в темряві смерті якоїсь чи якоїсь загрози нам, він завжди буде з нами. І якщо ми будемо довіряти йому, боятися його, вірити в нього. І коли ми віримо в нього, да, то Бог, служимо йому, то тоді він з нами, тоді в нас не буде проблем. І він обіцяє, що він нас втішить своїм таким захистом. Тут, де написано в кінці вірша, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Що він, не дивлячись ні на що, буде нас захищати по життю в різних ситуаціях.